І так, до нашого ефіру таки доєднується Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Справа в тім, що до кінця травня у всіх військових шпиталях запрацює електронна черга для запису на проходження військово-лікарської комісії. І про цю новацію, про роботу позаштатних військово-лікарських комісій на базі цивільних медичних закладів, ми поговоримо з пані Марією. Пані Марію, вітаю вас, добрий день. Вітаю вас. Отже, в Україні ухвалили зміни до роботи ВЛК, зокрема, до кінця травня всі мають перейти на електронну чергу. І вже зараз можна записатися до конкретного лікаря через електронний портал, де вказані графіки прийому. Наскільки це покращить роботу і які зміни передбачаються в роботі ВЛК на перспективу? Насправді у нас утворена така міжвідомча команда, в тому числі з залученням і громадського сектору, для того, щоб змінити ось ці проблемні питання, які були виявлені в рамках роботи військово-лікарських комісій. Ми розуміємо, що з початком повномасштабної війни навантаження на працівників ВЛК зросло в рази, і відповідно ми розуміємо, що потрібно реагувати на ці виклики, в тому числі і розширюючи мережу військово-лікарських комісій, за рахунок того, що ми залишаємо цивільні заклади охорони здоров'я. І, власне, робота ведеться в трьох напрямах. Це є юридичні зміни для того, щоб удосконалити певні процеси. Це є організаційно-ресурсні і зміни, які стосуються цифровізації. Якщо говорити про юридичний блок, то нещодавно парламент ухвалив два законопроекти, які стосуються в тому числі можливості залучення цивільних медичних закладів до роботи військово-лікарської комісії і спрощення оформлення певних документів. Зокрема, це є довідка номер 5 про обставини травми. Фактично вона є важлива для поранених військовослужбовців, але був досить довгий час її отримання. Власне, парламентом було скорочено процедуру і її спрощено. І якщо говорити про організаційну мережу, то справді вже створені гарнізонні ВЛК і на базі цивільних закладів, і в тому числі був впроваджений новий пакет програми медичних гарантій, який дозволив забезпечити фінансування і медичних оглядів, які в тому числі організовуються для військовозобов'язаних при центрах комплектування. Фактично, якщо говорити про медичні огляди, то зараз ми залишаємо більше 500 цивільних закладів для таких оглядів і для роботи при центрах комплектування. Скажіть, будь ласка, якщо, звісно, є інформація, які регіони зараз найактивніше використовують ВМК у цивільних лікарнях? Ми насправді з колегами з командування медичних сил моніторимо мережу і моніторимо навантаження, оскільки є регіони, де навантаження значно більше, є регіони, де навантаження менше. І відповідно по запиту Збройних сил України ми надаємо перелік для мережі цивільних закладів, які залучаються до роботи ВЛК. Найперше, це є гарнізонні і госпітальні військово-лікарські комісії. Відповідно, ці цифри по навантаженню, звісно, є службовою інформацією, але з запитом така мережа розширюється оперативно. Пані Марія, загалом цифровізація медицини зараз дуже актуальна для українського суспільства. Впровадження нових інструментів розпочалося ще до повномасштабного вторгнення, ми всі знаємо про це. А скажіть, будь ласка, які елементи цифровізації цивільної медицини можна впровадити і використати для військових, зокрема на фронті, можливо? Насправді цивільна медицина вже фактично протягом останніх 5 років активно розвивається. У нас є велика електронна система охорони здоров'я, де, власне, ведеться електронна медична картка пацієнта. І цей досвід ми зараз також хочемо імплементувати і у військовій медицині. Перш за все, щоб дані про пацієнта, про військовослужбовця зберігалися в захищеному електронному вигляді і доступ до них мав лікар, щоб не потрібно було возити паперові документи з одного місця в інше. І так само це питання електронного документообігу, над яким ми зараз працюємо з колегами з Міноборони, щоб, власне, не перевозити документи в папері, а щоб був документообіг в електронному вигляді між військовими частинами, між військово-лікарськими комісіями і закладами охорони здоров'я. І ще одне нововведення, по якому ми рухаємося, є електронні черги, про які ви вже згадували. Фактично зараз вони в пілотному режимі вже розгорнуті, і до кінця травня плануємо повністю охопити всі гарнізонні ВЛК електронними чергами. Угу.
В умовах війни, коли доїзд до лікаря може бути небезпечнішим за хворобу, з'являється багато нових механізмів і інструментів. Серед головних – телемедицина. Вона з'явилася ще до війни. А наскільки активно вона зараз використовується в цивільній медицині? А які регіони найбільше користуються, знову ж таки, якщо є інформація? І чи пропагується такий формат у, наприклад, прифронтових зонах, зокрема? Насправді телемедицина – це світовий тренд, і її актуальність почала ще з початком COVID-19, і зараз в умовах війни для України це також і надто актуально, тому що там, де є ускладнений доступ саме до медичної допомоги, до медичного працівника, якраз телемедичні рішення допомагають в тому числі мінімізувати або спростити певний доступ до спілкування чи огляду медичного працівника тощо. Ну, наприклад, телемедицина має кілька напрямів. Перший напрям – це є телеконсультування. Якщо є телемедичне обладнання, яке Україна отримала в рамках гуманітарної допомоги, то медичний працівник може дистанційно спостерігати за показниками здоров'я пацієнта. І, відповідно, навіть це дистанційно робивши, він може оцінити певні показники і надати рекомендації щодо лікування. Якщо говорити про напрями, по яких ми зараз рухаємося, то у нас є 7 пілотних проєктів по телемедичних рішеннях в умовах війни. Це є консультування по вибухово-вогнепальних пораненнях, по опікових травмах, це є телереабілітація, це навіть є дистанційне спостереження за вагітними і за станом показника плоду дитини. Тобто напрями досить широкі, і цей телемедичний напрям активно розвивається в Україні. Сподіваємося, що в тому числі за допомогою світових партнерів ми зможемо якомога більше обладнання доставити в наші медичні заклади, щоб пацієнти могли отримувати якісну допомогу. Якщо ми вже заговорили про телемедицину, а яким чином відбувається консультація, які інструменти використовуються, які спеціальні пристрої? Ну, фактично, це питання про те, що телемедицина – це настільки ж ефективно, як візит до лікаря. Залежить від стану здоров'я пацієнта, але телеконсультування насправді є в двох напрямах. Є консультування лікар-лікар, тому що і медичні фахівці потребують також порад. Наприклад, коли є певні ускладнення випадки, то колеги консультуються між собою як в рамках країни, між різними регіонами. Так само ми залучаємо і іноземних фахівців, наприклад, коли є певне операційне втручання тощо, і потрібна порада колег за кордоном, так само залучаються лікарі для того, щоб надати консультації, допомогу нашим фахівцям. І другий напрям – це консультації лікар-пацієнт. Знову ж таки, є певні випадки, коли, звісно, потрібно фізичний огляд пацієнта, не завжди це можна дистанційно зробити, але коли не складні випадки, то пацієнта можна і дистанційно супроводжувати. Інколи найпростіші речі можна робити за допомогою звичайних гаджетів. Там, де більш складні випадки, то, звісно, потрібне телемедичне обладнання, яке ми зараз активно залучаємо для нашої країни. Справа в тім, що цифровізація взагалі і в медицині, зокрема, це було ще до війни, і ще до війни під час епідемії ковіду ми звикли до думки чи ідеї, що цифрова медицина – це, що називається, next big thing, да, наступна велика річ. А скажіть, будь ласка, цифровізація, вона допомагає, наприклад, вирішити проблему недостатньої кількості фахівців, наприклад, в окремих регіонах? Зокрема, в тому числі, тому що цифровізація – це про спрощення роботи і про автоматизацію певних процесів. Але, знову ж таки, більше це інструмент, щоб спростити роботу медичного працівника, а не замінити його, тому що все ж таки медичні працівники також потрібні для того, щоб і надавати медичну допомогу пацієнтам. Ми говоримо, що цифровізація автоматизує процеси, в тому числі мінімізує кількість паперової документації і в тому числі дає змогу пацієнтам мати завжди доступ до своєї електронної медичної картки. І так само ми говоримо, що дає змогу мати доступ до даних і до аналітики для управлінців, які ухвалюють рішення. Адже це теж важливо мати аналітику, прогнозування, потреби в ресурсах і на підставі цих даних вже ухвалювати певні політики і приймати рішення. Пані Марія, я вам дуже дякую за розмову. Ми всі чекаємо, як цифровізація вирішить чи допоможе вирішити проблему ВЛК. Це важливо, це наші захисники, їм має бути зручно. Я вам дякую за вашу роботу, за те, що ви робите в цій сфері. Це Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, була у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня. Дякую.